9 година ранку на алеї героїв у Полтаві збираються рідні та знайомі Антона Грицая. Серед присутніх – полтавець Олександр Ананченко. Чоловік каже, з Антоном Грицаєм познайомився у 2009 році на футбольному матчі. Ми з болівальниками, тобто ходимо на 22 сектор, і там я з ним познайомився. Звичайний хлопець, простий, без заморочок, тобто дружній, там завжди нормально спілкувалися. З Антоном я навчався в одному університеті, в педагогічному, в одній групі. Антон був завжди справжній, завжди був таким, як є, сміливим, чесним і дуже веселим. Антон Грицай служив у загоні спецпризначення «Азов» із вересня 2014-го. Чоловік загинув 15 лютого 2015 року під мінометним обстрілом у селі Широкине на Донеччині. Антону Грицаю було 27 років. Його друг Вадим Ямщиков розповідає, до початку служби Антон був волонтером. Антон був фанатом Ворського Полтаву. В соцмережах ми продавали атрибутику футбольного клубу Ворського. Футболісти віддавали свої футболки, там шарфики. І на ці виручені кошти, плюс інші люди допомагали. Ми допомагали товаришам, які йшли в АТО. І Антон безпосередньо цим займався, опікувався теж тим, щоб збирав гроші. Ми разом це все робили і передавали хлопцям на АТО. Головне для нашого Антона була – це справедливість, дуже велика внутрішня боротьба проти зла. Того, мабуть, і так трапилось, що пішов воювати. І саме головне – це любов до України. Дуже любив він свою країну, навіть незважаючи на те, що дуже багато його знайомих поїхали за кордон, у нього також був паспорт, але він на це не пішов. Ольга Гриненко, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».